Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Ну і тим часом про теракти в ці дні, сьогодні і завтра, повідомляють, попереджають своїх громадян Сполучені Штати і Британія. Але йде мова не про теракти на їхній території, а про теракти у Росії, в Москві. Власне, якраз дипломати Сполучених Штатів Америки і Великої Британії попередили своїх громадян на офіційних сайтах, власне, у цих посольств з'явилися попередження про те, що у Москві дуже і дуже ймовірні теракти, якісь вибухи, різноманітні небезпечні події у місцях великих скупчень людей впродовж сьогоднішнього і завтрашнього дня. Тобто 48 годин винятково високий ризик зберігається от таких подій. У посольстві США, зокрема на сайті, заявляють про те, щоб американські громадяни були попереджені про можливі теракти у російській столиці в найближчі 2 доби. І водночас Державний департамент США, окрім посольства, ще й Держдеп, який опікується зовнішньою політикою США, теж випустив окреме попередження для своїх громадян стосовно високої ймовірності таких терактів. Посольство відстежує всі повідомлення про те, що екстремісти планують найближчим часом атакувати великі зібрання людей у Москві, зокрема концерти. Йде мова у повідомленні. Ну, на 8 марта, очевидно, якісь концерти в Москві передбачені. Невже американці хочуть зіпсувати росіянам свято? Не може бути. Після такого опублікованого попередження сайт посольства США, власне, перестав працювати, і не виключено, що до кібератаки може бути причетною Росія. Таке повідомлення теж з'явилося. Аналогічне попередження було опубліковане на сайті Міністерства закордонних справ Великої Британії. І вже до громадян, звичайно, своєї держави зверталися там дипломати, рекомендували повністю утриматися від поїздок до Росії або розглянути можливість виїхати з країни. І Державний департамент США згодом підвищив рівень небезпеки подорожей до Росії до максимальної 4-ї позначки. Що це відбувається таке, наразі складно сказати. Може, сьогодні дійсно будуть якісь масові дзвінки про замінування в Москві, може в такий спосіб, власне, псують росіянам свято, а може дійсно це все пов'язано із внутрішніми якимись перетурбаціями, провокаціями з боку путінського режиму напередодні його перевиборів. Ми знаємо, що таку технологію ще під час перших виборів Путіна застосовували, підриви будинків і так далі, аби максимально нагнати страху на населення, щоб воно згуртувалося навколо фігури лідера. Тому в цьому випадку якраз поки що чекаємо і спостерігаємо, складно робити якісь передчасні висновки стосовно цих попереджень, але попередження серйозні і від, власне кажучи, дипломатів провідних західних країн вони прозвучали. Тож може щось і несподіване відбуватися у Москві, на Росії сьогодні і завтра, от впродовж цих якраз березневих днів.